Вже другий рік ветерани біатлонного спорту беруть участь у гонці легенд в Чернігові. 21 вересня юні зірки та ветерани біатлону у парах змагалися за перше місце. Чернігівець Андрій Дереземля вже традиційно взяв участь у гонці. Цьогоріч посів четверте місце. Цього року зробили ми дуельна стрільба, ну, тобто просто стрільба з товаришем по команді. І вже в фіналі там визначались переможці. І вже саме змагання на лижеролерах. Приємно, що стартують вже з колишніми там чемпіонами світу, призерами і діючі олімпійські чемпіони, чемпіони світу. Ну, в захваті всі і самі спортсмени, які приймають участь, і вболівальники. За кого можна вболівати? За всіх. Потому что здесь половина спортсменов, которые сейчас находятся там в Киевской области, это ж половина спортсменов отсюда, з Чернігова. Так що болеємо за всіх. Ще один учасник гонки – Дмитро Підручний. 10 березня цього року він став першим українцем чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідування, за що сьогодні і отримав звання майстра спорту України. Подібні заходи допомагають зближенню спортсменів та вболівальників, каже він. Це така більш шоу, гонка для того, щоб вболівальники з близька подивилися і на діючих, і на спортсменів минулого, які були чемпіонами, які прославляли Україну і український спорт. Гонка – це безперервний рух вперед. Адже, щоб не сталося, сходити з дистанції не можна. Але іноді курйози трапляються навіть з найдосвідченішими спортсменами. Я не могла зрозуміти, що відбулося. Я думала, що з лижеролерами. Потім уже перестрільбищем побачила, що просто це підошва від ботинка. Їхати нормально не можна. Але за момент, коли мій напарник біг свій етап, ми ізолентою змотали, примотали, тому нормально. Ось так. Така була екстремальна ситуація. Перша в моєму житті, але я її витримала, я фінішувала. Переможцем в гонці стала пара Оксана Хвастенко та Роман Тищенко. Для нього це вже друга перемога на гонці легенд у Чернігові. В майбутньому організатори планують провести змагання з біатлону на Красній площі. Мовляв, буде видовищно.